А у свободівець Ігор Мірошниченко переконаний, позачергове засідання Київради чиновникам потрібне не для того, щоб покращити життя вчителів і лікарів. У першу чергу воно необхідне, щоб провладні депутати могли легітимізувати свої повноваження, які закінчились на початку червня, та зробити все можливе, щоб не проводити вибори мера Києва. У мене є інформація, що на секретаря Київради дуже серйозно зараз тиснуть, і Галина Герега скличе таку сесію 6 серпня. Обов'язково будемо протистояти, тому що на цій сесії має бути створено таке собі комунальне підприємство, яке буде кришувати всі малі архітектурні форми, кіоски. Є підприємці, які вже здали по 2000 доларів. За нашою інформацією, близько 4 мільйонів доларів вже сплачено за те, щоб кіоски не чіпати і кришувати таким собі комунальним підприємством.